Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сержант Маркус написав рапорт, в якому критикує командування, а також просить зняти його із сержантської посади та перевести в рядову. Фото рапорта прикладаємо. У 47-й ОМБР в той же час зазначили, що ліквідація російської армії триває. Від початку контрнаступу в Запорізькій області вдалося знищити 18 танків, 9 складів із боєприпасами, 4 вертольоти противника. Воїни 47-ї бригади Сил оборони України Магура розповіли, скільки ворожої техніки знищили з моменту початку контрнаступу ЗСУ на Запорізькому напрямку. Дані з'явилися на телеграм-каналі бригади. Так, станом на 11 липня Магура знищила 18 танків, 4 БМП-3, 4 БМП-1, БМП-2, 2 ББМ, 2 ТОС-1А «Саунцепьок», 2 САУ, 2 С-9 «Нона-С», 2 БМ-21 «Град», 4 ударні вертольоти К-52, 2 літаки, 15 ПТРК противника, 9 складів із боєприпасами, 14 взводів водних опорних пунктів, 9 засобів радіоелектронної боротьби. В той же час екс-генпрокурор Святослав Піскун слідом за російською військовою пропагандою заявив, що 47-ма окрема механізована бригада ЗСУ «Магура» нібито зазнає на Південному фронті під час контрнаступу дуже великих втрат. Головний сержант бригади Валерій Маркус відповів на це, що більш ніж за місяць щоденних штурмів відсоток загиблих та зниклих безвісти у українських військових складає 2% із всього особистого складу бригади. Піскун, який до повномасштабної війни був одним з основних спікерів на телеканалах колишнього лідера, забороненої прокремлівської партії ОПЗЖ Віктора Медведчука, а також був нардепом від партії регіонів і підтримував екс-президента-втікача Віктора Януковича, заявив, що солдатів посилають на мінні поля, а його брат, який начебто воює у бригаді, пише йому: «Скільки ж можна нас вбивати? Вже 3 роти поклали». Піскуна також обурило, що Маркус минулого тижня зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, який вручив головсержанту чергову нагороду. «Мені приємно, що цей молодий, симпатичний у Києві отримав ордени. Я йому хочу сказати, що вчора в нього пів частини поклали. Хай їде на війну з новим орденом». Маркус, стримуючи матюки, назвав розповідь Піскуна підіграванням російській пропаганді, а поширену інформацію про рівень втрат у бригаді – брехнею. Він наголосив, що поки триває війна, заборонено називати кількість втрат у підрозділі, але у Генштабі йому дозволили назвати відсоток втрат. За його словами, за місяць щоденних штурмів загиблі та зниклі безвісти – близько 2% від особового складу бригади. На час виконання нами операції прорахували задумом Генштабу 14% втрат на день, а в нас менше як 2% за місяць. «В нашій бригаді бережуть людей, цей факт підтверджений цифрами, а не голослівними заявами», – сказав головний сержант. Маркус також додав, що на його бригаду лється багато бруду, породженого росіянами. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!